Відомий голівудський актор Джим Керрі намалював дитину, яку лупцює президент США Дональд Трамп, і опублікував це в мережі. За декілька днів комік став вірусним, набравши понад 25 тисяч ретвітів. Цей малюнок став реакцією актора на обкладинку журнала «Тайм», на якій розміщений колаж із фотографією Трампа і маленької мексиканки, яка плаче. «Я виправив скандальну обкладинку «Тайм», так набагато краще. Можете не дякувати», – зазначив Керрі в коментарі.